Слова Григорія Сковороди. Пташечка. Наша батьківщина зараз переживає важкі часи. Сьогодні для кожного з нас головне здобути перемогу над ворогом та відбудувати нашу країну. Ми ніколи не пробачимо ворога, що прийшов на наші українські землі. Ми ніколи не пробачимо всі ті злочини, що він скоїв з нашими людьми та містами. Ми віримо, що настане той день, коли над Україною засяє яскраве сонце і запанує мир та спокій. Пісня гурту «Козак Систем» «Українське сонце» стала символом української сили та незламності. Виконує хор «Аніма». Кахон Павло Іващенко. Концертмейстер Світлана Поліщук.